це капець, капець! Капець, як страшно! Я не знаю, чи мене чути, але це просто капець! Але це реально дуже круто! Все, мені починає подобатись! О, Боже! Дівчата, з таким хлопцем не страшно, я передумала. Для того, щоб він мене довіз до кінця, я буду говорити, що це дуже кльово.